Так, клади там, клади. Клади, тебе робиш. Ти робив Б? Роби, знаєш, куди сьогодні ще не робив. Що це? Ти що там робив? Б робив? То може привстань трошки? Ще воно то Б. Ні? Клади, де та рибка має бути? Трошки привстань. Клади, клади там, клади. А на горшочок не хотів поверни, йти? Поверни, поверни, поверни. Дніську, на горшочок не хотів йти? Молодець. На горшочок. Де на горшочок какати? А? Ні, тут? Правильно. Горшочок, блядь. Ти поки кулька, точно? А ну, стань, тато, покажи. Ну, покажи, покажи трусики. Певно зробив, поки не скричи. Покажи трусики. Покажи трусики. Ні, він пукав, певно. Не зробив нічого? Бен не зробив?